Шановні одесити, маю нагоду поділитися добрими новинами. В Одесі є школи з власними газовими котельнями. Було прийнято рішення забезпечити ці котельні автономним джерелом живлення, аби надавати тепло під час відключення електроенергії. Одеса – перше місто України, де буде реалізовано цей пілотний проєкт. На базі цих шкільних будівель буде відкрито пункти незламності. Паралельно вони будуть забезпечені генераторами для освітлення. Там можна буде зарядити гаджети, випити чай або каву, буде обладнання кімнати матері та дитини. Також будуть запаси продуктів, харчування, води та медикаментів для надання першої допомоги. Для нас принципово важливо, аби в Одесі не було депресивних районів чи окраїв. Тож ми впевнені, що, наприклад, цей пункт незламності, який наразі облаштовується у школі номер 41, буде дуже затребуваний у разі відсутності електроенергії. Генератор для котельні було отримано у якості гуманітарної допомоги від міста-побратима Одеси, міста Констанца. Я хочу ще раз подякувати всім партнерам, які підтримують Україну та Одесу в протистоянні агресору. Тримаємося та працюємо далі.